Надзвичайна подія сталася в Голосіївському районі столиці. І варто сказати, що подія не тільки надзвичайна, це цинічний злочин, і по-іншому не сказати. Невідомий впритул розстріляв мерседес, в якому був чоловік за кермом та двоє малих дітей в салоні. За даними слідства, в машину випустили щонайменше 6 куль, поранили дітей. Чоловік помер дорогою до лікарні. Особу вбитого встановили, він був бізнесменом. У поліції наразі розглядають кілька версій вбивства. Одна з основних пов'язана якраз з підприємницькою діяльністю загиблого. За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Голосіївський район міста Києва. Близько опівночі спокій тамтешніх жителів розвіяли звуки пострілів. Вони лунали неподалік вулиці Антоновича. Стривожені люди одразу викликали поліцію. Кожен сподівався на краще, на те, що, можливо, помилився. Однак за кілька хвилин правоохоронці вже розмотували червону-білу стрічку, аби позначити територію злочину. Попередньою інформацією було проведено 5 видів вистрілів, також попереднє залишено там. На своєму чорному мерседесі чоловік повертався додому. Та буквально у кількох метрах від будинку невідомий перестрів його автомобіль і вистрілив. Працівники поліції підтверджують, пострілів було 6. Тобто зловмисник явно хотів пересвідчитись, що його жертва не виживе. Дорогою до лікарні чоловік помер. Жаху ситуації додає й те, що у машині водій був не сам, з ним їхали діти. Також були поранені двоє дітей, 6-8 років. Дівчинка 8 років отримала вогнепальне поранення руки. Аналогічне поранення ноги має і 6-річний хлопчик. Обох дітей одразу доставили в Охмадит. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Правоохоронці вже встигли встановити і особу вбитого. Відомо, що чоловік був бізнесменом. Журналістам навіть стало відомо його ім'я. Це нібито ресторатор Олександр Ряжев. Та чи пов'язаний напад саме з його діяльністю, поки що стверджувати зарано, кажуть поліцейські. Хоча ця версія основна. Кримінальне провадження розпочали. Свідків та очевидців встановлюють, аналізують відео з камер спостереження. Тим часом деякі ЗМІ поширюють інформацію про імовірні причини вбивства. І вони відрізняються від офіційної версії. Стверджують, що бізнесмен програв у карти $500,000, але борг не повертав. Через це з ним могли поквитатись.